Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаю вас у студії Елла Філоненко і Олександр Пашненко. І протягом наступних 25 хвилин це телерадіопроєкт «Між нами». Тож долучайтесь, Суспільне Запоріжжя ютуб-канал і наш офіційний сайт zp.suspilne.media. Співробітники національного заповідника «Хортиця» завершили археологічний сезон. Цього року він видався напрочуд плідним та насиченим на артефакти. Скіфський воїн, козацький зимівник і козацький лафет. Ці знахідки були презентовані лише за останній місяць. Тож, у чому їхня унікальність, яка цінність та подальша доля? Про це ми будемо говорити сьогодні із генеральним директором Національного заповідника «Хортиця» Максимом Остапенком. Пане Максиме, вітаємо вас у нашій студії. Пане Максиме, топ-подією цього тижня стала така резонансна знахідка. З Дніпра дістали козацький лафет. Розкажіть, будь ласка, загалом, що це за пристрій, де його використовували, де застосовували і які припущення щодо датування цього артефакту? Взагалі, мова йде про артилерійський лафет артилерійської гармати, дуже потужної, і ця гармата швидше за все відноситься до кінця 17-18 століття, яка колись стояла на цьому лафеті, але лафет, артилерійський лафет сам по собі є вже надзвичайно цікавою знахідкою, тому що, власне, їх надзвичайно мало збереглося, гарматних стволів, саме гармат збереглося в музейних колекціях в десятки разів більше, ніж гарматних лафетів. А от подібний лафет таких розмірів від потужної осадної гармати – це взагалі унікальна знахідка не тільки для України, це знахідка європейського, можливо, світового рівня, тому що обставини надзвичайні. Більшість знахідок, навіть тих же лафетів від стародавніх гармат, вони походять з-під води, там, де вони можуть зберегтися. І зазвичай це кораблі, на яких стояла певна кількість гармат, і відповідно гармати, якщо знаходять стародавній корабель, на якому є гармати, там є і лафети. Знайти під водою сухопутний лафет, оце от це вдача, про яку навіть мріяти ніхто не міг. Тому яким чином він міг туди потрапити? Яким чином, безумовно, це частина потужної якоїсь військової операції, під час якої переміщували велику кількість техніки, зброї, людей, і для цього використовували Дніпро. І швидше за все, під час однієї з подібних війн, яких в 17-18 столітті було дуже багато, і по Дніпру постійний був рух військ, флотилій, кораблів, під час цієї однієї з подібної експедиції цей лафет опинився під водою. Тобто, швидше за все, судно, на якому він перевозився, зазнало катастрофи, і лафет від сухопутної гармати опинився під водою. Такі дивні обставини, але я вам скажу, що практично ми маємо зараз резонанс по всьому світу, тому що подібна знахідка 18 століття, 17 століття, їх одиниці, навіть збережених подібних лафетів, одиниці по всьому світу, і коли знайдено цілий, неушкоджений, в надзвичайно гарному стані подібний елемент артилерійського озброєння, це знахідка дуже цікава для фахівців. І, безумовно, це унікальний і музейний експонат на майбутнє. Де застосовували лафет та з чого він виготовлений, нам розповість в коментарі Валерій Нефьодов, завідувач відділу реставрації Національного заповідника «Хортиця». Це польова гармата. Вона не використовувалася на кораблях, її тільки кораблями перевозили. На той час гармата – це було стратегічне артилерійське озброєння, мала надзвичайно велику цінність і використовувалася. Це стратегічний військовий потенціал того часу. Величезний дуб пішов на виготовлення такого лафету, окований залізом, там велика кількість різних конструктивних залізних саме елементів і навіть є залишки червоної фарби. Таким чином в Європі на той час це типово було, що артилерія фарбувалася в червоний колір. Нагадаю, це був коментар Валерія Нефьодова, завідувача відділу реставрації Національного заповідника «Хортиця». Пане Максимо, а що відомо про те, щодо того, де могли виготовити цей лафет? Більшість думок сходиться, що це виготовлено або на території України, або на території Російської імперії, до складу якої входила Україна.
І зазвичай це подібні знахідки, вони тяжіють до періоду або мазепинських походів 17 століття, кінця 17 століття, або російсько-турецьких війн, в складі яких приймали участь українські полки, українські городові козаки і з Гетьманщини, і запорозькі козаки. І, власне, цей гармат є чудовою знахідкою якраз козацького часу і показує, яка була зброя, наприклад, в українських арсеналах, які були використовувалися технічні засоби для артилерійських знарядь, які про деякі відомі, але те, як виглядали лафети цього часу, ми практично не знаємо достовірною. Чи знаєте, на яку відстань така гармата могла стріляти? Взагалі, от якщо ми беремо там кінець 17-го, першу половину 18-го століття, гармати стріляли не дуже на значні відстані. Переважно найпотужніші гармати стріляли десь до кілометра, але серйозна дистанція – це була 300-600 метрів, десь отакі от відстані, коли гармати були ефективні. Тому що вони були ще гладкоствольні, вони були не нарізні, відповідно, і точність, і якість вже польоту такого снаряда була не дуже ефективною. Тому оптимальна дистанція була пів кілометра для отаких потужних гармат. Їх підтягали під фортеці, які в ті часи піддавалися облозі, і наводили такі потужні гармати зазвичай на фортечні мури. Їх пробивали, створювали умови для подальшого штурму. Ви зазначили, що лафет перевозили, мабуть, на якомусь кораблі. Так. Чи є свідчення того, що дійсно десь поруч ще й знаходиться корабель? Взагалі є інформація ще 1905 року, яку записав наш запорізький краєзнавець Яків Павлович Новицький, що в тому районі нижче Хортиці в 905 році земснарядом було знайдено залишки якогось корабля, і з нього було піднято дві гармати. На жаль, більшої інформації у нас немає, тільки записи про знахідку, і дуже ймовірно, що вони пов'язані між собою. У всякому разі, найбільша кількість підводних знахідок у нас належить до періоду першої російсько-турецької війни 736-39 років. Біля Хортиці тут була величезна Дніпровська флотилія, тут була Запорозька верфь, на якій запорозькі козаки будували частину цієї флотилії, тут переміщувалися оці вантажі, тому, можливо, це швидше за все цей період, хоча я ще розглядаю думку, що сам лафет міг бути виготовлений і в більш ранній період часу. В усякому разі, за стилем він таки тяжіє до кінця 17-го, самого початку 18-го століття. Ну, а використовуватися вони могли дуже тривалий термін, відомо в історичній науці, коли озброєння виготовлене там в 16-17 століттях використовувалося і в 19 столітті. Тому там 100-200 років для потужної гармати з подібним лафетом це було нормальне життя, тому тут можуть бути знайдені ще якісь аналогії, які дадуть уявлення про те, якого точно типу ця гармата. Є поки що попередні дуже схожі зразки, але ми ще продовжуємо пошуки, і я думаю, що дані будуть ще більш цікаві в майбутньому. А як взагалі гідроархеологи натрапили на цю знахідку? Були якісь певні припущення, чи це просто отак от трапилося випадково, скажімо? Ну, взагалі, гідроархеологи, вони зазвичай займаються постійно вже не одне десятиліття біля Хортиці, в руслі Дніпра, постійними археологічними розвідками. Тобто задача археолога не тільки обстежувати ті місця, де ми вже знаємо, що є пам'ятки, а й досліджувати інші місця, які потенційно можуть бути цікаві. І от під час такої розвідки Валерій Нефьодов, власне, знайшов залишки, ну, було видно, що це залишки якоїсь потужної дерев'яної конструкції, на якій були оковки заліза, але під водою було важко зорієнтуватися, тому що лафет настільки великий, а видимість зараз під водою дуже низька, тому що кінець літа, початку, власне, осінь, видимість в Дніпрі стає дуже, дуже поганою, і розглядіти всю знахідку було досить важко. І йому треба було певний час, там, щоб зорієнтуватися, зрозуміти взагалі, з чим ми маємо справу. І після цього, коли вже стало ясно, ми звернулися, власне, до всіх небайдужих людей, хто міг надати і технічну допомогу, і в тому числі там фінансову допомогу надала Запоріжсталь. Обладміністрація долучилася для того, щоб швидко в кінці осені встигнути провести ці дослідження, тому що в наступного року його могло просто замулити, і його можна було просто не знайти. То його знайшли зовсім нещодавно?
Його знайшли практично місяць назад. І ми приймали таке оперативне рішення, тому що, на жаль, зараз існує приклади, коли і так звані чорні археологи працюють, да, коли археологи знаходять певні пам'ятки, а потім туди на це місце прибувають люди, які бажають швидко щось відшукати і пошкоджують таким чином пам'ятку. Тому було прийнято рішення максимально швидко організувати подібну рятівну експедицію по дослідженню і підйому цієї знахідки. І, власне, це було зроблено за 11 днів, починаючи від підготовки підйомного стапелю, проведення самих досліджень і, власне, транспортування цієї знахідки на Хортицю для подальшої вже реставрації. Ось, власне, про доліум. Що тепер буде? Чи залишиться він в Запоріжжі? Безумовно, це знахідка, яка залишиться в Запоріжжі, вона має бути законсервована, відреставрована. Я впевнений, що далі ми зробимо дуже серйозну музифікацію цієї знахідки. Можна буде виготовити копію колес, які в давнину, на жаль, перевозились окремо і до нас не дійшли. Можливо, виготовити якусь муляж гармати для того, щоб зрозуміти, як вона виглядала. І таким чином ми отримаємо унікальний експонат, який буде показувати, так би мовити, зовнішній вигляд і окремі елементи надпотужної зброї 17-18 століття. Ви зазначили, що лафет добре зберігся, але коли такі речі потрапляють з води, потрапляють назовні, і вони відбувається там певна реакція з повітрям, і вони дуже швидко руйнуються, то тоді виникає питання, що треба якнайшвидше його дослідити, реставрувати. На якому зараз етапі йде ця робота? З наступного тижня наші реставратори вже почнуть, власне, процес консервації цієї знахідки, тому що це тривалий, на жаль, процес. Є технології, які дозволяють пришвидшити, але тут предмет настільки великий, що немає просто фізично можливості прискорювати. Тому я думаю, що консервація цього лафета буде відбуватися щонайменше роки 3-4 реально, і після цього вже почнеться реставрація. Є технології, які відпрацьовані на Хортиці, вони показали свою ефективність. Я думаю, що через 3-4 роки роботи ми отримаємо чудовий експонат. Якщо дерево буде кращої збереженості, ніж ми навіть уявляємо, то таке можливо. Я думаю, що і реставрація теж прискориться, тому що лафет знаходився, швидше за все, його тільки нещодавно, видно, вимило з мулу і піску. І практично то, що сказав Валерій Нефьодов, що на ньому зберіглася фарба, це свідчення того, що він практично не був водою, він насичений водою, але, власне, целюлоза, яка складає основу деревини, вона не вимита водою, і, відповідно, деревина може бути дуже гарної якості, і консервація може трошки пришвидшитись. Тому подивимося, подальше дослідження вже, технологічні дослідження реставраційні покажуть, скільки часу займе реставрація, але в будь-якому разі збереженість його надзвичайно гарна, і є сподівання, що через відносно невеликий час ми побачимо вже його в усій красі. На вашу думку, що ще приховує Дніпро? Це дуже класне питання в тому плані, що взагалі Дніпро, річка Дніпро, в усякому разі біля Хортиці, в свій час навіть мала статус пам'ятки історії археології. З невідомих для нас причин чомусь обласна влада прийняла рішення скасувати цей статус пам'ятки. І, на думку і мою, і наших фахівців, це абсолютно несправедливо, тому що дійсно Дніпро приховує колосальну кількість пам'яток. І крім того, що їх треба досліджувати, їх треба ще й зберігати. Тобто будь-які технологічні роботи на Дніпрі, особливо в районі Хортиці, де була висока концентрація різних культур, народів, епох, потребують надзвичайно серйозної, контролю з боку органів охорони культурної спадщини. Тому що під час, наприклад, добичі піску, такий лафет чи якась інша пам'ятка може бути просто зруйнований земснарядом. Наприклад, будівництво там різних берегу укріплювальних споруд, чи будь-які там будівництво причалів, наприклад. Все це має бути
зроблено виключно обережно і тільки під наглядом археологічних фахівців з археології, які унеможливлять або зроблять можливим подальше дослідження якоїсь пам'ятки, яка може опинитися в береговій смузі. Тому що є безліч прикладів у цьому світі і у нас в тому числі, коли під час таких будівельних робіт знаходяться нові пам'ятки. Тому Дніпро приховує безумовно колосальну кількість ще таємниць. Дніпро – це ж не тільки вода. Дніпро – це і постійний рух піску, який проходить і то відкриває, то закриває від нас нові об'єкти. Поки що технології такі, що ми можемо в кращому випадку подивитися за допомогою сонару чи гідролокатора на те, що може знаходитися під водою, і потім перевірити візуально. Але ми не можемо побачити, що знаходиться в піску. А шар піску в Дніпрі може сягати декілька десятків метрів і може зберігати пам'ятки і різні об'єкти цікаві, які навіть, як і лафет, не можна навіть уявити, що вони туди потрапили. Тим не менш, завжди залишається така надія на це. Чи будуть продовжені дослідження, і коли будуть продовжені дослідження саме от на цій території, де знайшли лафет? Я думаю, що з наступного року буде організовано ще масштабну експедицію, її треба нормально підготувати, забезпечити, але я впевнений, що ми не маємо обмежуватися тільки підводними роботами, є колосальна кількість археологічних пам'яток і на суші, які потребують нових досліджень, нових робіт з консервації, музифікації, щоб вони з одного боку були розкриті, з іншого боку ставали частиною туристичної інфраструктури і стали об'єктом відвідування людей. Тому що дуже часто ті речі, які здавалося б, для археолога здаються достатньо рядовими, наприклад, якісь там кам'яні конструкції, яким там 2500 років, але вони достатньо типові, чи курганний насип, який там в давнину був. Для дуже багатьох людей, які цікавляться історією, археологією, рідним краєм, для них це дуже часто просто стає святим місцем. От вони вважають, що ця пам'ятка, раз вона дійшла до нашого часу, вона потребує відповідно відношення. До речі, от щодо археологічних знахідок на суші. Пане Максиме, археологи розкопали ще одну гучну знахідку – це поховання скіфського воїна-гіганта, якому близько 2500 років. Так? Перш ніж почнемо про неї говорити, послухаємо коментар Дмитра Никоненка, провідного наукового співробітника Національного заповідника Хортиця, керівника експедиції, як археологи натрапили на місце схову скіфського воїна. Як правило, після здійснення поховань, у випадку, коли це були ґрунтові могильники, тобто не кургани, скіфи робили викладки з каменю. Це були або невеликі закладки, або кола з каменів. І якраз на одне з таких кіл ми і натрапили. Вони називаються в науці кромлихами. Всередині його була поховальна яма. І ми дізналися, що вона була не пограбована за цей час, що є дуже великою вдачею, оскільки на 90% такі об'єкти вони грабувалися і грабувалися ще в той час у давнину. Цікавим елементом цієї поховальної споруди є кіт до поховальної камери. Він був забутований великою кількістю каміння. Одним з каменів він лежав нижче за всіх, він був доволі тяжкий, і під ним була схованка, там було сховано два залізні списи того часу. Списи часто клали у поховальну камеру, але випадок, коли їх спеціально сховали під великою брилою, це доволі рідкісний, не лише для Хортиця, але, в принципі, для практики таких поховань. Ми завершували роботи вже майже в темряві, але варто було це зробити, оскільки, щоб просто потім спокійно спати і знати, що ми нічого не пропустили, і повністю поховання було досліджене. Це був коментар Дмитра Никоненка, провідного наукового співробітника Національного заповідника Хортиця, керівника експедиції. Він розказав нам про те, як археологи натрапили на місце схову скіфського воїна. Отже, пане Максиме, знайшли скелет і речі, які були поруч. Скажіть, будь ласка, як зрозуміло, що це, власне, саме скелет скіфського воїна? Чи будуть, можливо, ще якісь проведені додаткові експертизи? Чи цього і достатньо? По-перше, це поховання, це не окреме поховання, це
частина великого могильника, який був досліджений, частково досліджений ще в 95-му році, і там були знайдені теж скіфські поховання, і чоловічі, і жіночі, і культові об'єкти були знайдені на поверхню, і достатньо багато було речей, які чітко дали нам датування цієї пам'ятки. Це, швидше за все, саме 4 століття до нашої ери. Там не було ранніх скіфських поховань, наприклад, там 6-5 століття до нашої ери. Там переважно більше знахідок, там це було чітко 4 століття до нашої. І було зрозуміло, що ця територія – це скіфський могильник, єдине ми до кінця не розуміли його площу і не могли зорієнтуватися, наскільки він масштабний. І ось дослідження цього року показали, що там була достатньо серйозна концентрація цих поховальних об'єктів і поховання скіфського воїна в катакомбі, в глибокій катакомбі достатньо. Для розуміння, на Хортиці в середньому скіфи робили могили глибиною там 1.30 м. Всього. Тобто відносно не глибокі поховання, це були рядові скіфи, які займалися переважно землеробством, рибальством і обслуговуванням переправ, тому що жили на острові і вони мали інший статус, ніж кочовики, які кочували на великій відстані в степу. Тут жили прості скіфи достатньо низького соціального стану саме на Хортиці. А тут ми знаходимо вже не перше поховання, яке зроблено в глибоких катакомбах, в великих катакомбах з достатньо багатим набором інвентаря, ну відносно багатим в порівнянні з іншими. І, наприклад, глибина цієї катакомби 3 метри 15 сантиметрів. Тобто вона більш ніж вдвічі глибша, ніж середнє скіфське поховання того ж часу. Це свідчить, що це не простий воїн? Ну, щонайменше, це був, ймовірно, що це був воїн, який саме був кінним воїном. Тому що там були певні ознаки на скелеті, які показують, що людина дуже багато часу провела верхи. Це по-перше. По-друге, у нього був класичний набір скіфського лучника. І от сама поховальна споруда, вона каже про те, що його, ну, в тому оточенні, де він жив, його дуже поважали. І проявом цієї поваги було в тому числі і розміри самої поховальної споруди. Тому що фактично йому побудували під землею такий будиночок, да, який поклали там і жертовну їжу. І потім з якихось незрозумілих причин забутовували це поховання колосальною кількістю каміння. Тобто робили все, щоб навіть якісь там потенційні грабіжники до нього не добралися. Ну і так сталося. І чим цікаве це поховання, що воно дійсно дійшло до нас повністю непошкодженим. Воно належить хорошому, такому сильному, потужному общиннику, який мав такий, ну, більш високий статус, ніж рядовий член суспільства, але він не був елітою тогочасною, тому що там немає золотих речей якихось, там коштовностей, але от те, що до нього ставилися з повагою, це видно по самому поховальному цьому обряду, і плюс оці от, ну, скажімо так, умовно, закляті два списи. Тобто в основі, на вході в катакомбу була величезна плита, яку ми в 6 людей ледве-ледве витягли, і під цією плитою було воткнуто оці от два списа. Тобто це був дуже цікавий такий поховальний обряд, який, ну, певним чином цього воїна виділяв з усього оточення, яке тут на Хортиці жило. Воїн мав унікальний зріст, так? Для того часу чи взагалі унікальний зріст? Ну, у нас, до речі, одна хвилина. Хвилина залишається. Дійсно, цей скіф був такий вище середнього, його зріст був 1.80 м, при тому, що в середньому скіфі були 1.65 м, відповідно, він вже виділявся на загальному фоні, тобто це був потужний воїн. Про що це свідчило? Це свідчить про те, що цей воїн був достатньо заслуженим, щоб його відзначили таким обрядом поховання. І поруч, ймовірно, був похований хтось його з родичів жінок, тому що поруч було знайдено ще цікаво в 95-му році дуже схоже жіноче поховання, в якій були знайдені цікаві речі саме жіночого характеру, там були знайдені прикраси, там були знайдені срібні сережки, там були знайдено бронзова люстерка, тобто і плюс ще давньогрецький канфар, чорнолакова посудина спеціально для вина, тобто це була достатньо, ну, така заможна по тим часам родина, яку поважали
оточуючи скіфи. Це поховання говорить про те, що поруч може бути іще дуже багато цікавих знахідок. Ми на це сподіваємося, але, як кажуть не зовсім археологи, вскриття покажуть. Дуже сподіваємося, що подальші розкопки, подальші дослідження, вони допоможуть зрозуміти кожну пам'ятку на Хортиці, тому що насправді Хортиця досліджена, ну, з моєї точки зору, відсотків на 5 від сили. І є ще дуже-дуже багато чого цікавого, що ховає Хортицька земля, і її треба зберігати і в той же час вміти розкривати і робити доступними для людей, які цікавляться власною історією. Сподіваємося, що 2021 подарує ще більше знахідок. Ну, а на цьому будемо вже завершувати програму «Між нами». Ми у студії працювали Олександр Пашненко, Елла Філоненко. З нами був наш гість, це генеральний директор Національного заповідника Хортиця Максим Остапенко. Ми говорили про знахідки, зокрема, ми говорили про козацький лафет і про скіфського воїна. Тож залишайтеся в нашій компанії, слухайте і дивіться Суспільне. Всього вам найкращого. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».